Just when I think I've learned it all. Привіт із Чорногорії. Зараз я тут відпочиваю із своїми подругами. І якщо чесно, ця поїздка – це просто найжаданіша поїздка в моєму житті. Бо якось цей навчальний рік був таким важким. Ну, я думаю, він дуже для багатьох був важким, але для мене там і в особистісному плані, і в навчальному плані, і якось в кар'єрному плані. І зараз я просто так кайфую. І якось так насолоджуюсь моментом. Зараз у нас такий обідній час, ми відпочиваємо. Я вийшла тут трошки походити, познімати, поговорити з вами, привітатись. Ми приїхали сюди на 8 днів на автобусі. Це така, знаєте, була доволі важка дорога, але було дуже-дуже багато класних таких прикольних моментів. Чесно, я просто кайфую від всього, що я бачу поруч, від природи, від зелені, від архітектури, від дівчат, з якими я приїхала. Бо у нас такий дуже класний конект, і нам дуже комфортно жити разом, відпочивати разом, подорожувати разом. Це вже, до речі, наша друга поїздка. Минула поїздка була в Грецію. Я вам нічого не знімала сюди на YouTube, але багато показувала в Instagram, так що я завжди запрошую вас до себе в Instagram, бо там набагато цікавіше, як на мою думку, і там набагато актуальніша інформація. Так що в цьому влозі я буду показувати вам такі найкрасивіші кадри з цієї подорожі. Мені здається, це буде більше такий влог для мене, але зазвичай саме такі відео найбільше подобаються в результаті і вам. Так що приємного перегляду і одночасно з тим дуже класного мені відпочинку. На початку хочу більш детально розповісти вам про нашу дорогу, бо вона була дуже довгою, але все ж таки легшою, ніж я очікувала. Ми їхали автобусом з України прямо в Чорногорію. Ми вирішили, що це найкращий варіант, бо минулого року ми, наприклад, їхали автобусом до Кракова, далі літаком до Греції, потім трансфер, і всі ці пересадки з валізами, сумками давались дуже нелегко. В цій подорожі ми поставили свої речі, зайняли місця і їдемо. Єдине, їдемо майже 40 годин. Звучить трешово, на ділі нормально. Дорога була дуже красивою і через наші Карпати, і потім Румунія, Сербія, сама Чорногорія. В нас регулярно були зупинки, в самому автобусі був туалет, вай-фай, зарядки. Ще познайомилися в дорозі з однією класною дівчиною, ми якраз з нею сиділи поруч. А тут ми в кафе, десь на трасі, посеред гір. Трохи замучені, але все одно дуже щасливі. Чистили зуби на заправках, вмивалися. Єдине, шкіра нормально так зіпсувалась за ці дні, але нічого, швидко відновилось потім. Боже, оці краєвиди, особливо вже в самій Чорногорії, поєднання моря і гір було чимось нереальним. Ми вселились в наш готель, отримали ключі від своєї віли, і наш тижневий відпочинок почався. Щоранку я виходила на цей балкончик, просто насолодитись атмосферою, красотами поруч. Ранки в нас починалися десь о 8-9. Як ми тільки приїхали, ми планували вставати о 7. Інколи навіть раніше, щоб зустрічати схід сонця. Потім вийшло так, що ми гуляли десь до 3-ї ночі. І розпорядок нашого дня трохи видозмінився, але гіршим через це точно не став. Хоча ми всі доволі ранні пташки, тоді ми б з радістю, якщо чесно, спали і до 10-ї, мабуть, але сніданки в готелі змушували вставати раніше. Ну і добре, бо пектись потім в час пік на сонці 100% ніхто не хотів би. То ми робили всі наші б'юті-процедурки зранку, а коли одна ванна і 3 дівчини, це займає нормально так часу, я вам скажу. Збирались, наносили 0 макіяжу, але обов'язково SPF-захист і йшли на сніданок. Йдемо на сніданок. Проснулись рано. Сьогодні ми красотки. Ми заснули. Взагалі-то зараз 9. Ну все одно, враховуючи той факт, що... Ні, зараз не 9, зараз чуть менше, мабуть. 8:54. Ну, а враховуючи той факт, що ми минулі дні засипали о 3 і вставали, навіть коли не заснули не о 3, все одно встали в 9:20, то це дуже класно. Це прогрес. Да, ми просто красотки. Діана у нас поводир, гід. Вона завжди каже, куди йти, а ми з Ані не орієнтуємося. Да, ми такі трошки з цим топографічним кретинізмом. Чуть-чуть.
Так що все, йдемо їсти хлоп'я. Хлоп'я, як українською? Пластівці з йогуртом і з булками, які вже, мабуть, набридли дуже сильно і вже не будемо їх брати. Да. І сендвічі. Вчора пластівці, тому не їла. Топ. І сендвічі зробимо собі, да. Да. А ще я, як вмивалась, у мене в око щось попало і воно трохи пече. Треш. Стосовно харчування, ми з дівчатами брали в готелі сніданки та вечері. На обід ходили кудись в заклади. Кава в готелі була просто жахлива, але так все було смачно. Ми часто брали фрукти, кавун, ананас, диня. Булочки обожнювали в перші дні, потім вони набридли. О, ще, до речі, я вдома ніколи не їм пластівці з йогуртом, а тут брала і було прям дуже смачно. Ми часто робили сендвічі, брали гарячий шоколад, їли нормально, я вам скажу, але плавали і ходили, і танцювали набагато більше. Так що якось так виглядав мій сніданок, по-богатирському, погоджуюсь, але треба ж були сили. А це, наприклад, сніданок в інший день. Тут запіканка з слоєного тіста та сиру, вона була дуже смачна, гранола, ще трохи солодкого, кава, якій все давали і давали шанс, але яка щось була взагалі не дуже все одно. До речі, снідали ми завжди на вулиці, і я обожнювала атмосферу наших сніданків. Ми завжди багато говорили про все, планували день. Взагалі, за цю поїздку я прям дуже зблизилась з дівчатами. Ми відкрились одна одній по-новому. Знаєте, такі спільні подорожі, нові емоції, спільний досвід дуже-дуже зближують. First of all, I miss you. And secondly, I never wanna see your face again. До речі, в той день якось дуже різко небо затягнуло хмарами, але я просто обожнюю таку погоду і дуже люблю, коли півдня або день на відпочинку дощить. В цьому є якась своя атмосфера. Зараз вже був дощ, коли ми снідали, і мені здається, що сьогодні він ще піде і не раз, але якщо чесно, я просто обожнюю купатись в дощ, в морі. Мені здається, це прям особливі відчуття, і в такі моменти купатись набагато тепліше. Покупались. Відгук про воду, коли слива. Дьорці, так. Дуже якось дьорці, але тепло. Обнімашка? В басейні, я думаю, тепло буде, да, зараз купатися? Так. А ми йдемо вже в басейн. В той день під дощем в басейні дійсно було купатись комфортніше. Дощ лився майже градом. Ми плавали майже з повністю закритими очима, але все одно було дуже прикольно, дуже тепло, бо вода в басейні підігрівається. Та така погода була, звісно, лише один день, а так весь час світило яскраве сонце, було тепло і не надто спекотно, що прям класно, і за що мені сподобалось дуже якраз Чорногорія. Ми йдемо по майже центру Будви, да? Да. Наїлися креветок, було просто неймовірно смачно. Креветки були дуже дешеві, мені здається, ми витратили десь євро 2. І це було дуже смачно. Ви погоджуєтесь, Даєнка? Прекрасно. Креветки були неймовірні, скупились дуже багато на базарі різних фруктів, ягід. Так що просто фантастик. Топ. Топ-топ. Як ви зрозуміли, так, ми дуже багато гуляли, в готелі ми лише спали, мились і переодягались, мабуть. Природа та все навколо заворожували і хотілося весь час ходити, насолоджуватись. О, це, до речі, ми з дівчатами збирались їхати в одне дуже гарне місце. Одягнулись тоді як принцески і ще не домовляючись, в усе майже повністю біле. Дівчатка, куди йдемо? Куди йдемо? Ми йдемо на скалу фоткатися. Їдемо на маршрутці. Маршрутка топ! Да, у нас такі трипл-аутфіти, можна сказати. Да. Всі дуже світлі, біленькі. Я ще не розпускала свої такі кудряшки, бо мені здається, так вийде найкраще зробити фотку, хоча нас там взагалі не буде видно. Да, ну, все одно. Так, йдемо в тіньочок.
Те, що я не розпускала волосся і йшла по центру міста з бігуді, було, чесно, найкращим рішенням, бо вологість дуже висока, і так з моїх кудряшок майже нічого б не лишилось. Їхали ми тоді із Будви, міста, в якому відпочивали, до Святого Стефана, містечка поруч. Таксист пропонував довести нас туди за 80 євро, але ми самі знайшли локальний автобус і доїхали за 2,50. Це було дуже раціонально та вигідно. Доїхали ми туди за 20 хвилин, ще дорога така гарна була вздовж моря. І хоча ми від'їхали всього на 10 кілометрів, потрапили нібито, знаєте, в інший світ. Було скрізь багато хвозі, аромат повітря такий свіжий, прохолодний. Ой, а це той кадр, який зазвичай завжди залишається за кадром. Аня, яка постійно повертається забрати камеру, добре, що взагалі повертається, і слава Богу, що ніде її ще не забула. Я вже в автобусі розплела собі кудряшки, і, якщо чесно, вийшло дуже навіть класно. Бо, знаєте, все ж таки влітку ось такі кучері на м'якій бігуді – це прям ідеальний варіант, бо на плойку, в жару, в спеку абсолютно нічого не тримається. Зараз ми приїхали з дівчатами на одну дуже класну локацію. Боже, тут неймовірно гарне, спокійне море. І ми всі оце ж одягнулись дуже гарно, щоб пофотографуватись. Я впевнена, в нас вийде. Ну, я думаю, в нас завжди виходять класні фотки. Та завжди, якщо збираються одні дівчата і одягаються класно, мають класний настрій, то фотки проходять неймовірно класні. Так що, да, буду вам показувати, бо взагалі атмосфера цієї подорожі якась неймовірна, не схожа ні на одну із попередніх, яка в мене була, і це прям щось божественне. Боже, яка краса! So many fish in the ocean, they said. Хотілося фотографувати все, одночасно з цим хотілося насолоджуватись кожною секундочкою. Цей острів, колір води. Ми з дівчатами ще переборювали там свої страхи висоти, залазили на оту скелю, бо дуже хотіли сфотографуватись на ній. І добре, що ми не злякались, бо спуск туди був дійсно стрьомний такий. Але в результаті і фото, і відео вийшли божественними. Це тепер, чесно, моя найулюбленіша серія фото. Я якось подивилась на саму себе в абсолютно новій перспективі, і було дуже цікаво помічати кожну нову грань. І потім ми ще купались прямо на заході сонця і кайфували від видів. Взагалі, за цю поїздку я ще раз переконалась у тому, що особисто для мене ось це поєднання моря та гір – це просто найкрасивіше, що тільки може бути. Спостерігати, як хмари так легко налягають на гори – це прям кайф. До речі, ми з дівчатами не купували жодних екскурсій, хоча спочатку планували, але просто знайомлячись з людьми там, ми відкривали для себе дуже багато класних місць, активностей, і ми дуже раді, що досліджували це місце саме так, а не в якійсь туристичній групі з гідом і розповідями про кожну цеглинку. Бо так би ми не могли б мати таких моментів, як тут, наприклад, де ми біжимо, бо не встигаємо на автобус і ліземо через якісь незрозумілі забори, хоча все починалося із фрази «Я знаю, як скоротити шлях». Це фраза, яка ніколи дійсно цей шлях не скорочує, а зазвичай лише навпаки. Ми зараз з дівчатами. Ми йдемо на саби. Ми взагалі думали політати на парашуті. Оце, знаєте, коли так прив'язується і їде катер перед тобою, і він тебе тягне. Але все ж таки ми трошки трусишки. І вирішили, що найкращий варіант – це просто покататись на сабах. Ми катались в минулому році в Греції, і це було дуже класно. Щоб покататись на сабах, ми пройшли до одного дуже гарного пляжа. Могрен Біч називається, якщо я не помиляюсь. До речі, на сабах кататись дуже легко. Минулого року в Греції, як я стала на нього вперше, я впала 1 чи 2 рази. Тут я вже відчувала себе професіоналом, жодного разу не впала. Потім ми взагалі з дівчатами сіли втрьох на один саб, і я нас всіх везла
в сторону печери. Дуже сумно, що тоді ми були без телефону, без камери і не зняли цей момент, але спогади все одно дуже класні. А спогади – це найголовніше, я вам скажу. Раніше, до речі, як я була маленька, ми завжди катались на морі на банані, чи таблетці, чи дивані. Зараз це сапи. Я взагалі дуже люблю такі морські водні активності, але на парашуті, як я казала раніше, ще 100% політаю, але вже наступного разу. А після пляжу ми з дівчатами пішли на базарчик підтримувати нашу одну таку дружню туристичну традицію. У нас з кожної традиції, у нас традиція з кожної поїздки ми привозимо і купуємо там якісь однакові прикраси. Минулого року це був браслет якийсь з сердечком і на ниточці якісь такі. Да, і парфуми ще з одної поїздки були. А тут ми купили ось такі дуже гарні прикраси на шизю. Да, це... Ну це ж не якийсь камінчик, чи це камінчик, чи що це? Ну да, бісер, але гарно. Мілахно. Це, щоб всі носили вдома у себе і згадували про все. Ну, поїздка класна. Я думаю, прикраса така, яка буде підходити нам скрізь і завжди. Я порізала цю дверку, надіюсь, ми там нічого не залізли. Я теж, кстати, десь отут порізалась, мені трохи болить. Діана, давай цейкай мені, будь ласка. Ви кажете слово «цейкать»? А ще у нас сьогодні, можна сказати, останній повноцінний день тут. І ми дуже сумуємо. Да, бо, якщо чесно, бажання їхати абсолютно нульове просто. Да, але гарно, мілахно. Все, йдемо на обід, переодягатись і обідати десь. Я прям дуже рада, що ми тоді купили цю прикрасу. Єдине, вона дуже неякісна, і я сподіваюся, вона не розпадеться через тиждень. Але виглядає вона стильно і під все підійде. Потім ми пішли шукати собі обід. Зазвичай ми їли десь в кафе, їли пасту, рис, салати. Але в той день, наприклад, захотілося такої вуличної піци. Коштувала вона 3 євро, і вона була такою смачною. Чи то ми були такі голодні, я не знаю, але от було прям неймовірно смачно. Взагалі, ця поїздка стала одним з найкращих спогадів мого життя. В цей влог, мабуть, помістилось 10% всього, що там було. Багато залишилось за кадром, не в галереї телефону, а лише в пам'яті кожної з нас. Я ще раз для себе усвідомила, як класно подорожувати, як круто працювати, щоб мати фінанси на подорожі, бо це важливо. За цей тиждень я ніби прожила ще одне життя. Я б це, знаєте, описала так, ніби я стала героїнею якогось класного роману, але прожила цей роман наяву. Взагалі, я всім бажаю вам подорожувати, незалежно від відстаней, незалежно від кілометрів, чи це подорож в інше село, чи на інший континент. Все одно це все дуже розширяє світогляд, світосприйняття і змінює нас зсередини. Мені було дуже сумно їхати з цього місця, їхати від класних людей, але я дуже вдячна світу і всім, і собі, що в мене був такий крутий тиждень. Ми з дівчатами кинули монетки в море, поплакали, ох, ця сентиментальність, і попрощались з цим місцем. Я бажаю нам з вами класного літа, робіть кожен день цього літа класним, і тоді 31 серпня ви будете задоволені собою і задоволені цим етапом вашого життя. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось. Я вас всіх дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей!